Я мама чотирьох діток. Ми виїхали з окупованої території Херсонської області, село Костогризове. Було дуже тяжко виїжджати. Ці автомати бачили, як стріляли в людей. Дітки дуже налякані. Спочатку поїхали до міста Умань, потім переїхали на Кривий Ріг. Тут уже проживаємо на зйомній квартирі. Получаємо соціальну виплату 860 гривень при народженні на Емілію, котрій 2 рочки. Двоє діток ходять до школи. До війни в нас було дуже гарне життя. У нас був свій дім. Ми мали все своє. На орендованій квартирі зовсім нічого немає. Просто пуста квартира. Всі, які виплати получаємо, то більше влажимо в квартиру, щоб хоч трошки був якийсь ремонт. Щоб було якесь краще життя для діток. Треба купляти для навчання гаджети, а ми таких коштів не маємо. У нас один гаджет на 2 діток. І не встигаємо нічого робити. Так як діток 2, а телефон 1. Були б дуже вдячні вам за вашу допомогу і підтримку.